помади, туш, пудра та тональний крем для обличчя. Цей перелік засобів зазвичай є в косметичках більшості жінок. Користуюся умивачем і кремом для лиця. І, ну, в принципі, поки що ніяких пошкоджень не було. Я не користуюсь косметикою влітку. Так, я користуюсь косметикою влітку. Ну, я обов'язково фарбую очі. Тональний крем не використовую, тому що він забиває пори, і я як лікар знаю, що влітку цим користуватися не дуже добре. Наша шкіра – найважливіша видільна система та імунний орган людини. Фахівці наголошують, влітку використання декоративної косметики слід обмежити. Олійки, різні масла, які дуже модні, які використовують на шкіру. Дає написано 8, 10, 12 SPF. Ніколи не використовувати ці речі, тому що цього фотосинтезного фактору недостатньо, а масло, як структура, навпаки, виконує ефект лінзи і притягує ультрафіолет і може бути причиною неадекватної реакції шкіри на ультрафіолет. Це перше. Друге, людям з чутливою шкірою, таких є понад 25-30%, взагалі рекомендую не особливо користувати декоративну косметику влітку, тому що дійсно може відбутися якась фотохіміореакція. Візажисти наголошують, якщо повністю відмовитись від косметики жінка не може, то варто хоча б зменшити використання тонального крему. Неякісний засіб у гарячу пору може призвести до сушіння шкіри, пришвидшити її старіння та викликати подразнення. В літній період рівні тональний крем должен обладати сонцезащитними факторами. Він должен бути на водной основе и, конечно, должен иметь увлажняющие свойства. Тональный крем в летнее время отличается от тонального крема для зимы, так как в нем должны отсутствовать масла и жирные компоненты. Более плотная текстура для зимнего периода времени и мягкая текстура для летнего периода. Всі косметичні засоби варто зберігати в прохолодному місці, подалі від прямого сонячного проміння, наголошують фахівці. Категорично заборонено тримати їх у ванні, де висока вологість може призвести до розвитку мікроорганізмів, адже вони псують косметику та можуть викликати подразнення на шкірі жінки.